Я вітаю всіх, хто дивиться нас зараз в мережах інтернету. Я вітаю тих, хто дивиться нас по телевізору. Рада повідомити, до речі, що ми розширили сітку нашого мовлення. Тепер бачить нас практично вся Кіровоградщина. Я думаю, це дуже своєчасно. Ми продовжуємо марафон, який ми назвали «Непереможний вітер». І сьогодні будемо говорити із людиною, яка є істориком, але незвичайним істориком-аналітиком. Це Валерій Примост, який свого часу здійснив таке велике серйозне дослідження і навіть має двотомну книгу, яка називається «Едіп Московський», і вона містить в собі описання історії українсько-російських стосунків протягом 8 століть. Доброго дня, пане Валерію! Дякую, що ви згодилися говорити з нами сьогодні. В зв'язку з тим, що ми маємо небагато часу, такі у нас слоти по 10 хвилин, сьогодні будемо говорити більше про перспективи, ніж про минуле, але я дуже сподіваюся, що переможемо, і потім, можливо, ви навіть в гості до нас приїдете і поговоримо більше про всі 8 століть і перспективи. Але сьогодні моє питання таке. Як змінилася позиція України з вашої точки зору в контексті подій, які відбуваються у нас вже протягом більше як місяця? І чи впливає те, що відбувається на нашій території наразі, на геополітичні процеси суттєво? Ми, так би мовити, з'явилися на мапі світу. Тому що раніше нас не було, ми були таким собі нікому не цікавим, сировинним, слабким, корупційним придатком. А зараз на нас дивляться як на диво, фактично, як на націю з великої літери. Тому що насправді те, що ми зараз робимо, ну, я думаю, що мало яка нація зараз на це здатна, в принципі. Просто собі уявіть, є величезна така агресивна Росія, і їй дати люлі можуть насправді так, по-хорошому, дві країни у світі. Є Америка, є Китай, і тут з'являється Україна, яка робить те ж саме. Тобто ми реально себе дуже сильно заявили. Інша справа, що, щоб бути чесним, ми фактично повертаємо собі свою історичну місію. Тому що протягом більше ніж 1000 років Україна була таким собі бастіоном Європи на кордоні з Азією. Весь час з Азії сунули якісь орди, і ми їх зупиняли. І в часи Київської Русі, і Великого князівства Литовського, і Речі Посполитої, і так далі. Ми зараз просто повертаємось до своєї історичної ролі. Що стосується того, як це впливає на глобальні процеси? Справа в тому, що те, що у нас відбувається, це частина великого такого протистояння Сходу і Заходу, Америки і Китаю. Тому що Америка все ще перша держава світу, але Китай дуже швидко її наздоганяє. У нього абсолютно інша парадигма, інший погляд на світ, на його розвиток. І від того, що відбуватиметься тут, фактично залежить доля світу. Якщо ми витримуємо, а я переконаний, що ми витримуємо, у нас іншого варіанту немає, то доля світу кардинально зміниться. Коли це ще коротко. Зрозуміло. Коли ми говоримо про підтримку світу, яку зараз отримає Україна, як ви гадаєте, чого тут більше? Ну, скажімо так, тренду одягати жовто-блакитну там стрічку, позначку, не знаю, там пов'язку на руку, чи реального бажання змінити ситуацію? Я просто дивлюсь, там Каннський фестиваль, актори, музиканти. Навіщо це їм? У нас же зараз новий тип економіки, економіка уваги, да? Привертання уваги. Зараз Україна перевернула увагу всього світу, це такий великий-великий всесвітній хайп, і дивно ним не скористатися. Тим більше, що те, що ми робимо, фактично відбувається така штука, що ми зараз більш Європа і більш Захід, ніж Європа і Захід. Тому що ми реально готові битися і вмирати за європейські цінності, за які вони вже давно не готові битися і вмирати. І тому ми, звісно, привертаємо дуже велику увагу, але ми маємо бути, мені здається, що ми маємо бути готові до дуже такої штуки важливої, що пройде час, з'являться інші новини, з які перестануть носити наші пропорції. CNN чи там інші канали міжнародні будуть вже вибирати, розповідати знову про Україну в новинах чи про щось інше, да? Тому що все ж змінюється у світі, багато новин. І це нас не має позбавляти нашої впевненості, нашої сили. Тому що зараз нам класно, нас всі підтримують і так далі. Але наша справжня сила всередині нас. Щоб вони там собі не придумали, будуть носити чи не будуть, тільки ми самі вирішимо цю проблему. Треба покладатися перш за все на себе.
тому що у нас для цього все є, просто внутрішня сила і все, що завгодно. Виходячи з цього, одразу кілька питань про ми самі. Розмовляла вчора теж з людиною, яка, правда, це політик, але і історик в тому числі, яка сказала, якщо ми зараз не будемо стояти на своїх позиціях до кінця, ми такого шансу не отримаємо в найближчі там кілька десятиліть. Ну, тобто ми повинні стояти на тому, що було заявлено від початку. Територія України до 14-го року, натівський статус і таке інше. Чи вважаєте ви так, що наразі ми маємо унікальний історичний шанс, якого не було кілька десят, а може й довше років? І чи вважаєте ви, що Україна все-таки має хотіти бути в якомусь альянсі, конкретно в натівському? Дивіться, на тому? Росія в попередні часи тричі нас завойовувала. Тричі. Це відбувалося з трьох причин. По-перше, у них завжди була величезна перевага в ресурсах будь-якого роду. Величезна. Їх можна вбивати там і довго обруйнувати, але у них все рівно буде більше, ніж у нас. Другий момент полягає в тому, що у них авторитарна влада, а авторитарна влада в період війни дає можливість фокусувати зусилля нації на якійсь меті. І тому і вони їх там посилають на смерть, і ці люди виховані в готовності жертвувати собою та іншими задля якогось там міфічного блага імперії. І третій момент. Росія завжди вміла нас сварити між собою, тому що у нас же два українці три гетьмана, ми ж там, тільки дай нам посваритися між собою. І зараз дійсно унікальний шанс, тому що вперше за всю українську історію українська нація єдина як ніколи. І я вам можу сказати, що її зараз, поки ми разом, нас неможливо перемогти. Росіяни перемагали тільки тому, що вони нас розділяли. Стосовно повертання до кордонів 2014 року, це прекрасна мета, але треба розуміти, що Росія – наш екзистенційний ворог. Екзистенційний. Він, вже от, як вона з'явилася, це була абсолютна антитеза Україні. І імперська Росія, і вільна Україна не можуть одночасно існувати в одному світі. Не можуть. Ця війна буде продовжуватись до того часу, поки одна з цих країн, я впевнений, що це буде Росія, не зникне. Тому ми можемо там замиритися, вони можуть кудись там повернутися, чи не повернутися, чи спробувати зробити там з України дві Кореї, там одну окуповану, там якусь північну, і іншу вільну. Але це буде тільки перепочинок для них, щоб там проаналізувати свої помилки, знову накопичити ресурси, знову нас поперти. Вони ніколи не заспокоїться, поки вони будуть. Ми маємо до цього просто бути готовими. Щодо вступання в альянси, НАТО, як і вся континентальна Європа, себе дуже сильно дискредитували за останній час. Україна – це така лакмусовий такий папірець, тому що зараз ми просто відкриваємо реальну суть всіх цих міжнародних організацій, європейських країн і так далі. Просто от так робимо. Єдині, хто у нас залишився як потенційні союзники, які на щось здатні, це, по-перше, англосакси, тобто Америка і Британія. Чому? Тому що це їхні світові інтереси, і вони не можуть нам дати програти. Якщо ми програємо, не дай Боже, то їм кінець, тому що весь світ буде бачити, що у них немає зубів, що їм пока. І друге, це країни Східної Європи. Тому що вони поруч із нами, вони розуміють, що таке Росія, і вони знають, що якщо ми не тримаємось, то їм прилетить одразу. І тому найбільш логічний варіант такого військового об'єднання – це не НАТО, а це, пам'ятаєте, була така, і зараз вона є, така концепція міжмор'я, це об'єднання східноєвропейських країн на кордоні з Росією і при підтримці англосаксів, Британії, Америки. Мені здається, що це найбільш ефективна модель зараз, і я думаю, що ми до неї зрештою прийдемо. Як вважаєте, змінилися амбіції Путіна щодо України за останній місяць у зв'язку з тим, що не вийшло бліцкригу, це вже очевидно. Не вийшло навіть, дай Боже, що так і далі буде, захопити ті міста, на які вони цілилися, і там, де люди перебувають в облозі. Теж, мабуть, вже яка аналітика відбувається якась там? Ви розумієте, я думаю, що Путін непогано знає історію Росії, зокрема, і російсько-українських воєн, і конфліктів. І тут така штука. По-перше, вони знають, що в затяжній війні у них завжди буде перевага, тому що у них величезна кількість ресурсів. Ми ж пам'ятаємо,
Росію в затяжній війні взагалі дуже складно перемогти. Тому, власне, Гітлер і пробував робити бліцкриг, щоб одразу її рознести і все. Це по-перше. По-друге, українці, вони близькі до кельтів, знаєте, до там до галів, до ірландців, там шотландців і так далі. Вони дуже запальні, такі енергійні, але якщо їх вони правильно не об'єднаються, вони можуть там якось втомлюватись, да? Втомлюватись від напруги. І нам дуже важливо це пам'ятати і не втомлюватись, тому що тут тільки наша витривалість, витримка і триматися разом. Я думаю, що амбіції Путіна зовсім абсолютно не зменшилися, тому що ці амбіції – це всього лише продовження загальних амбіцій Росії протягом її історії. А ці амбіції – це світове панування. Це треба розуміти, світове панування. Колись імператори хотіли зробити таку всесвітню Російську імперію, потім більшовики хотіли зробити Земшарну республіку, да, ми пам'ятаємо. Вони тільки це їх цікавить насправді. І дуже важливо, що Україна – це неодмінний базовий елемент цієї моделі. Тому що без України Російської імперії не існує. І також треба розуміти, що мене дуже тішить особисто ці цифри, скільки ми там всього їм знищили і повбивали. Це прекрасні абсолютно цифри. Але треба розуміти, що це лише невеличка частка того, що у них є. Да? У них там, умовно кажучи, 10 тисяч танків. Да? Ми знищили, окей. Ми знищили вдвічі більше танків, ніж є в армії Бундесверу, да, на сьогодні. Але ну, у них там всього ще багато. І я думаю, що Путін переконаний, що вода камінь точить. Вода камінь точить, і треба знову кидати, і все. Вони звикли, вони всі війни так ведуть, правда? Вони ж кидають, поки воно там все не перемелиться. І навіть якщо він погодиться на наші пропозиції повернутися до 2014 року, це просто перепочинок. Просто перепочинок, тому що це методика така Росії. Знаєте, як удав і кролік, да? Він його не може одразу проковтнути, він його там поступово ковтає. Тому нам розслаблятися не можна в жодному разі, і він зараза не заспокоїться, поки щось з ним не станеться. Я би порівняла краще собаку з їжаком, знаєте? Він тепер не знає, куди йому діватися і що йому з цим робити. Тому що, як ви правильно сказали, ми виявилися запальними хлопцями і дівчатами, але рецепт я від вас почула. Треба бути стаєрами, а не спринтерами в даному випадку. Про відповідальність за скоєні злочини. Наразі працює кілька місій в нашій державі, які збирають фактаж і підтвердження тому, що злочини відбувалися. Це і касетні удари, це і фосфорні бомби, і багато чого іншого. Я вже зараз мовчу про поведінку цих воєнними, я їх не назву. Людей, які сюди прийшли на нашу територію і дозволяють собі грабувати, мародерствувати, гвалтувати і так далі. Чи є в історії, окрім Другої світової, прецеденти, коли понесли відповідальність не тільки безпосередні керівники цих спецоперацій, а й ті, хто допомагав, типу там Соловйов, типу там Скабєєва і так далі? Сьогодні весь світ говорить, що почалась війна в телевізорі спочатку. Ну, ви розумієте, для того, щоб відбулися такі міжнародні серйозні трибунали, коли вся верхівка йде під суд, треба, щоб країна не просто, ворожа країна ця, не просто злочинна, не просто програла, а капітулювала, щоб можна було це зробити. І дійсно, ви навели дуже, дуже хороші приклади, це Нюрнберзький трибунал і Токійський трибунал над військовими злочинцями. Вже в наші часи ми пам'ятаємо Мілошевича там, і інших з Югославії, да, яких теж судили. Ще був трибунал стосовно геноциду в Руанді. Потім Чарльз Тейлор, це за геноцид в Ліберії, це початок 2000-х років. Але загалом таких трибуналів було дуже мало, тому що треба, я ж кажу, щоб країна капітулювала і можна було там щось робити. Зазвичай це не відбувається, да, звісно. І тому навіть такі жахливі лідери, які вбили колосальну кількість своїх і інших громадян, від Мао Цзедуна, починаючи, закінчуючи там Башаром Асадом, ну, їх там як? Країни ж існують і все, і до них там не доберешся. І висновок у чому? Якщо ми хочемо бачити Путіна і всю цю шоблу в Газі, Росія заразом має капітулювати. Все. Завдання зрозуміле. І ще одне питання на завершення нашої розмови.
ви досліджували історію і, безумовно, не можете не знати, що дуже часто царів підводили саме люди у світі, які втомлювалися від самодурства, від якихось ідіотських апетитів, від якихось неможливих задач і так далі. Сьогодні, там, не знаю, кожна дівчинка, мабуть, раніше мріяла, хто там, не знаю, про кабріолет, хто про поїздку кудись, а сьогодні вже навіть кожна дівчинка мріє про те, щоб якась макова росинка в Путіна застряла у горлі. Але ми розуміємо, що сьогодні добратися до нього фізично неможливо зі сторони. Чи є імовірність, бо всі про це говорять, і навіть закордонні видання прямо пишуть, що вже в них є там розвіддані про те, що готується така операція по ліквідації Путіна, не політичні, а саме фізичні. Чи є підстави думати так? Чи це ми фантазуємо, бо нам би так хотілося? Дивіться, якщо б у розвідки іноземних була така інформація, вони б не стали її публічно озвучувати, тому що це підставити джерела інформації. Я думаю, що це робиться перш за все для того, щоб в оточенні Путіна з'явилася непевність, і вони почали один за одним слідкувати. Тобто це така пропагандистська історія, насправді, здебільшого. По-друге, треба пам'ятати історію Росії. В Росії вбили колосальну кількість лідерів, починаючи там з Івана III, там з 15-го сторіччя. І майже всі царі, коли помирали, є підозра, що їх вбили. Тільки один цар, Олександр III, здається, у нього там жодних питань, він своєю смертю помер. Доведено конкретно, теж там велика кількість, що їх вбили насправді. Але переважно більшість з них вбили через те, що вони намагалися повести Росію європейським шляхом розвитку. Розумієте? Тому що це неприйнятно для російського суспільства традиційно. І лише двох вбили через те, що вони всіх просто закалібали. Це був Іван Грозний і Сталін. Розумієте? І зазвичай треба... Я б краще думав про інше, що Росія вже тричі розпадалася в історії, тричі. Перший раз це було в 17 сторіччі, коли була смута велика. Другий раз на початку 20 сторіччя, коли Романових скинули. І третій раз в 91 році, коли гінцеки пішли. І це завжди відбувалося однаково, абсолютно. Однаково, за однією моделлю. Росія влазить в війну, яку неможливо виграти. Лівонську, Першу світову, там афганську і так далі. Вона туди влазить, і коли вона не може її виграти, государ, цар, перша особа, вона втрачає свій божественний ореол в очах нації. Тому що для росіян цар, він завжди ж Бог, перш за все. Він втрачає божественний ореол. Його всі починають там відчувати, що цар не настоящий, що це якась фейк якийсь. Крім того, закінчуються гроші, тому що війна вимагає багато грошей. А якщо немає грошей, то нічого платити силовикам. А Росія, вона ж різноманітна, це ж вінегрет людський, її тримають лише силовики. Це така жорстка структура, вертикальна. Нічим платити силовикам, немає пієтету верховної влади, і Росія розлітається на шматки. Зараз ми просуваємося в цьому прекрасному напрямку, дуже швидко. Тому що, по-перше, у Росії все погано з грошима, тому що їх же всіх позакривали з усіх боків, і вона не може виграти цю війну. Якщо це буде продовжуватись далі, все буде відбуватися за традиційною схемою. Пане Валерію, я вам дякую за оптимістичну ноту в кінці нашої розмови. Аж повітряна тривога закінчилась, поки ми з вами розмовляли. Видно, таке думка матеріальна. Ми вас будемо кожного разу включати в таких випадках. Спасибі ще раз і до, я думаю, наступних наших сесій зв'язку. А можливо, навіть так трапиться, що побачимось очно в нашій студії. Дякую. Задоволення. Дякую.